США закликали Україну припинити атаки по російських нафтопереробних заводах. У публікації Financial Times зазначається, що неодноразові попередження із Вашингтона отримали високопосадовці СБУ та ГУР. Одне із джерел сказало, що Білий Дім дедалі більше розчарований зухвалими атаками українських безпілотників. «Ми не заохочуємо і не дозволяємо атаки всередині Росії». Кінець цитати, так нібито заявило джерело. Вашингтон також занепокоєний тим, що якщо Україна продовжуватиме завдавати ударів по російських об'єктах, зокрема за сотні миль від кордону, Росія може у відповідь накинутися на енергетичну інфраструктуру, на яку покладається Захід. Так, додає видання. І з того, про що пише видання, також можна додати, що посилаються вони на ціни на енергоносії. Кажуть, що навіть попри санкції Росія є дуже важливим на світовому ринку, великим, помітним постачальником енергоносіїв. І тому це впливає на світові ціни. Але я хочу згадати зараз те, що Financial Times не цитує. Це заяви, які за багато місяців і навіть уже ці два роки останні, на щастя, звучали неодноразово від Білого Дому про те, що своє озброєння Україна може і має використовувати як їй завгодно, і що ніякої заборони на удари по російських стратегічних цілях немає і бути не може. Такі заяви теж звучали. Отже, з'являється така публікація. Пане Андрію, про що це має говорити нам? Це сприйняли як посилання на джерела, тобто раз не названо ім'я і це неофіційний коментар, ми віримо, що були такі попередження, чи це журналістські припущення? Ну, давайте я з свого минулого, я там в чотирьох ділових виданнях працював свого часу. Давайте спочатку проаналізуємо економічний аспект цієї справи, який тісно пов'язаний з політичним. Дійсно, Росія залишається таким впливовим і важливим гравцем на ринку постачання енергоносіїв. І якщо йдеться про те, що внаслідок ударів дронами, які наносили Служба безпеки України та Головне управління розвідки, і про те, що за одними даними це призвело до скорочення на 600 тисяч барелів на добу можливості обробляти нафти, це, зокрема, генеральний директор компанії «Гунвор» Торнквік такі дані навів. За іншими даними, взагалі про 900 тисяч барелів йдеться. Тобто, а це величезні показники, тобто це десь в районі 10-12% її взагалі можливостей, ну, тому що обробляти нафту. Пане Андрій, але ж це не конвертується напряму 15% вартості бензину, припустимо. І згадаймо іншу ще гарячу точку у світі. Саудівська Аравія, Кувейт, Оман, Об'єднані Арабські Емірати, Ємен, країни Перської затоки видобувають нафти більше, ніж Росія. Пам'ятаємо єменських хуситів, які обстрілюють в тому числі й танкери, які йдуть через Червоне море. І ось він, головний нафтотрафік, який опиняється під загрозою. І це не російська нафта. І це не те, що піддається ударам українських безпілотників. Ось ви якраз те, що називається, зняли з язика. Я теж хотів сказати напряму. Це не значить, що якщо Росія там втратила 15%, умовно кажучи, так, за декілька тижнів, що і ціни на 15% зростуть. Ні. Йдеться про інше, про тенденції. На цьому ринку дуже важливе значення мають тенденції. Ось зараз трохи пізніше якраз про хуситів поговоримо. І тоді, звичайно, переходимо до політичного аспекту. Тобто для Сполучених Штатів, ну це вже така, в принципі, основополагаюча річ, для американського виборця дуже важливо, які ціни на заправках. Тобто це показник того, наскільки успішна адміністрація працює. Якщо зараз Джо Байден веде таку дуже жорстку боротьбу з Дональдом Трампом, то, звичайно, менше останнє, що б він хотів, побачити те, що ціни на заправки зростають. Ну, американці, звичайно, будуть розчаровані, і відбудеться перетік голосів в бік його конкурента. А тут, в принципі, те, що Financial Times, я теж новину бачив, наводить якраз свідчення про представників із адміністрації президента Байдена. Тобто вони якраз зацікавлені в тому, щоб на нафтовому ринку була стабільність. І ось ми підходимо до хуситів, ви їх абсолютно правильно згадали. Саме сьогодні
ціни на нафту на світових ринках пішли вниз, тому що в ООН зареєстрований проєкт рішення щодо примирення, ну, за те, що буде припинений вогонь. І, звичайно, це вплине на рішення хуситів продовжувати постійне фактичне блокування танкерів у Червоному морі, яке дуже важливе для постачання енергоносіїв. Тобто ми бачимо, що цей ринок зараз знаходиться в такому стані дуже, ну, нервовому, напруженому, зокрема, за події на Близькому Сході. І, звичайно, успішні дії України проти російських НПЗ, вони просто служать таким, ну, додатковим, а не в жодному разі не основним стимулом для дестабілізації цього ринку. І, в принципі, можна зрозуміти, чому Сполучені Штати не зацікавлені в тому, щоб цей ринок, скажімо так, щоб цей тренд на збільшення цін на нафту, зокрема на бензини, на дизелі, щоб він продовжувався надалі. Навпаки, вони зацікавлені в тому, щоб тут почалася стабільність, і ціни пішли вниз. Пане Андрію, ось ця історія, буквально півтори хвилини у нас до завершення, ця історія, вона змушує нас подивитися на те, а як працює преса американська. І ось, ну, цей висновок, на жаль, ну, не такий однозначно позитивний. Виявляється, що в частині публікацій можуть, ну, недостатньо глибоко підходити до предмету аналізу, не враховувати якихось факторів, або викладати коментар, ну, як частину історії, як факти. Та? І от виявляється, що, наприклад, Україну можна дещо демонізувати в цій публікації і відтак, ну, тиснути на політичну підтримку. Ну, це відрізняється від того, що ми звикли думати про журналістські стандарти і про те, як працює західна преса. Може, нам тепер, ну, варто нам і світові дещо переглянути і стати критичнішими і вимогливішими до того, що роблять журналісти, аби вони говорили про реальність, а не створювали і конструювали штучну реальність? Ну, це британська, ну, не американська, там британська Financial Times, вони, в принципі, такі, що стосується саме ділових аспектів, вони досить обґрунтовано, виважено підходять і намагаються ситуацію аналізувати комплексно. Чому я з вами би погодився, що вони не навели, власне кажучи, аргументації того, чому наші силові структури так багато уваги приділили саме ударам по НПЗ, наскільки це важливо. І, тобто, і представники СБУ заявляли про те, що таким чином вони намагаються, скажімо так, дуже знизити можливості Росії знаходити гроші на продовження війни. І таким чином вони внесуть те, що Росія буде втрачати можливості атакувати Україну. Uh-huh. Тобто, от саме ця точка зору там в статті не була наведена. Uh-huh. Вони сконцентрувалися на дійсно таких глобальних тенденціях і трендах, які uh-huh. мають стосунок, в першу чергу, до західного світу.